Пропаганда вибухнула. Стіпи, кометники на вухах через голу вечірку Насті Івлєєвої. Хто відреагував найяскравіше? Тим часом на «Росії-1» Маргарита Сіманьян намагається переконати, що Росія – це не зло. Ніколай Патрушев із подарунками для жителів РФ. Про які такі презенти мова? Генерал СВР все розкрив. Далі і я розповім про це просто зараз. Мене звати Анна Ткаченко, це огляд російської пропаганди. Ставте свою вподобайку, обов'язково підписуйтесь на канал «Сейчас» і рушаємо. У першу чергу зазирнемо ми в студію пропагандистського каналу «Росія-1». Там в одному з ефірів зібралося чимало людей. Втім, все як завжди, купка фейкометників, частину з яких називають експертами, іншу журналістами та ведучими. От вони всі разом. І зараз мова піде про програму «Вечір з Владимиром Соловйовим». Це шоу часто видає перли, де люди там говорять таке, що й на голову насправді не налазить. Отож, цього разу у центрі уваги Маргарита Сіманьян. Давайте до тих слів, які ж так відчайдушно псевдожурналістка запихає в голові слухачів. Вирішила жінка просвітити тим, що, бачите, їхня країна насправді непогана. Каже, мовляв, всіх змушували думати, що Росія не очень. Але це начебто не так, за словами брехунки, звісно. Ба більше, Маргарита ще на жалості зіграти вирішила. Виразила свою глибоку образу через те, що, бачите, їх самих же запевнили в тому, що вони не дуже. Тиба, а хіба це неправда? Це навпаки. У людей з'явилася щілинка до сонячного світла із темряви тотальної ілюзії та брехні. Ось вам фрагмент з її слів. «То ми хороші, ані не очень. От весь вот этот вот мир, который все эти годы заставлял нас верить, пытался заставить нас верить, и многих заставлял верить, а главное, заставил верить многих, у нас что самое обидное, что мы не очень, но только у, да даже у слепого, слепой же может слышать, у совсем тупого в этом году не открылись глаза на правду, кто же на самом деле хороший, а кто на самом деле не очень». Далі Сіманьян стала розповідати, що вони, себто росіяни, ведуть війну так, аби зробити якомога менше шкоди. Ви уявляєте, наскільки це лицемірно та низько? Після всього того, що вчинила ця от кривава федерація по відношенню до нашої з вами країни, до наших людей, до наших співгромадян, дітей, жінок, це просто чергове пробите дно, після якого, я не сумніваюся, можуть постукати ще раз. Притому, за її словами, це от намагання завдати менше негараздів стосується обох сторін. Ой, друзі, там прозвучало ще дещо нудотне та обурливе. Каже, от оця жертва криворуких візажистів, а нам ще разом потім жити? Це от вона, певно, мала на увазі росіян та українців. Ну і на завершення взагалі видала, можна було зробити по-іншому, але вони вільні робити, як їм заманеться. Та ти що, як же великодушно? Це вона натякає на те, що вони, росіяни, такі от добрі, хороші. Сенс пропаганди чим далі, тим ще більше виходить за рамки нормальності. Росія напала на територію України, тероризує наше населення, вбиває людей, але вони виходять класні та стараються не шкодити. Немає слів. Цьому хоч хтось вірить? От я просто для вас процитую. Потому что мы свободны в выборе своего способа ведения войны, стараясь причинить как можно меньше горя, стараясь причинить как можно меньше горя и нашим семьям, которые ждут своих бойцов, ну и людям там. Не все, из которых отморозки, уроды и русофобы, далеко не все, и с которыми нам потом вместе, с Божьей помощью жить. И несмотря на то, что можно по-другому, у нас остается свобода быть такими, какими мы есть. Свобода, християнство, ще там щось. Маргарита взагалі забувається, про що вона говорить. Залишмо генераторів брехні наодинці, нехай напихаються, хоч лутнуть оцими власними переконаннями в тому, які ж вони там чудові. Ми знаємо правду і перейдімо вже до іншої теми. Зараз вона, як ніколи, активно гуляє просторами медіа та інтернету. Нещодавно телеграм-канали розповіли, що
За їхніми даними, на пропаганду ЛГБТ хочуть перевірити блогерку Настюшку «Опасність Івлєєву», як вона сама себе величає. Напередодні ця от хайпожерка влаштувала скандальну вечірку в особливому стилі. Її гості з'явилися на подію майже оголеними, частково або в прозорих вбраннях. Пабліки писали, що із заявою щодо перевірки на пропаганду ЛГБТ члени організації «Зов народа» та ФПБК пішли до Генпрокурора РФ. Їх обурила ця от поведінка, тому вони вважають таку вечірку під час так званої СВО дослівно чертовщини. Повідомлялося, що на пропаганду ЛГБТ перевірятимуть 4 моменти, які трапилися на цій от тусовці. Серед них, до слова, поцілунок 2 чоловіків, котрий потрапив на відео, а вже пізніше телеграм-канал «Шот» написав наступне. Силовики приходили до закладу «Мутабор», де коїлася ця садомія, дивитися відео з камер спостереження та загалом проводити обшуки. І повідомлялося, що, ймовірно, вони перевіряли клуб якраз на пропаганду ЛГБТ. Ну і ще паблік «Шот» зазначає, що вони зібрали всі необхідні дані та поїхали. До слова, також розповідали про те, що зараз якраз цей вечір там була запланована наступна частина вечірки. Правда така, де участь могли брати всі, хто придбав квиток. Ну, тобто обрані. Короткий екскурс в останні події виконали, а зараз до найцікавішого. Російська пропаганда дала реакцію. Хто як? Деякі фейкометники вирішили не розщедрюватись на слова, інші ж щось таки там намелькотіли. Ну, от розпочнемо ми з Армена Гаспаряна. Ця людина прокоментувала подію просто в прямому ефірі на Соловйов Лайв. Чоловік, сидячи в своєму кріслі, не кричав на все горло. Гаспарян натякнув на те, що він не дивується і практично закликає своїх глядачів теж не випулювати очі та піднімати брови з думками, а як це. За його словами, все було очікувано. Ну як же так? А як же просвітити своїх слухачів по ту сторону блакитного екрану? А як же нагадати про традиційні цінності, про які так часто останнім часом говорять із федеральних каналів? Щось Армен не в ударі був під час цього ефіру. Те, на що спромігся – сарказм. Звернув увагу на кольє в образі організаторки події. Як повідомлялося, ціна такого от ювелірного виробу – 23 мільйони рублів. Ну, сказав лише те, що це, мовляв, мало не сором, ніщебродство. Чому не більше? Ну, зрозуміло, вирішив так пожартувати. От тільки цікаво, це йому так неприємно від цього, що відбувається? Що він видає лише ось це? Чи як? Чому немає притаманних Соловйов Лайв емоцій та обурень? От напишіть ви в коментарях. Ну, а поки дивимось. Олег, ну, абсолютно я не удивлена. А ви що, від них чого-то другого ожидали? От тусовочки деятелей культур-мультур? Ну, ви вот правда ожидали вот иное увидеть, чем вот это все в момент, когда происходит СВО? Вас удивляет то, что она себе на, так сказать, вид сзади нацепила изумруд ценой 23 миллиона? Меня удивляет, что почему такое нищебродство? Почему, например, не за 46? А откуда у госпожи Ивлевой вдруг такая скромность появилась? Че нового-то? Ви іскренні полагали, що в момент проведення СВО це все куди-то дінеться? Ні. Не оминув тему ще один путініст та щирий любитель брехні, ведучий Соловйов Лайв Сергій Мардан. Згадав про російські традиції. Так, друзі, якщо не Гаспарян, то хоч Мардан про це не забув. Пам'ятає, що ж так просуває зараз ця от держава. Отож, написав, що це провокація та силкування бути над традиціями федерації. Далі цитую. Навязчива демонстрація блудливих культурних цінностей в воєнне время виглядит явним визовом всему російському обществу. Провокація в стилі Собчак – это очередная попытка домінірувати над русскими традиціями і русским народом. Але це зовсім не the end. Пропагандист вирішив поміркувати про те, яке ж покарання може бути за такі дії, і от на його глибоке переконання – фронт не те. Краще вислати, увага, до Сибіру. Фейкометники у своєму стилі назад у минуле. Щось це не схоже на кару, притаманну 21 століттю, не думаєте? Уже роздаються голоса «повязать би всіх і відправити на фронт». Какой фронт, товариші? Какая польза від этого петушатника в окопах? В Сибирь, только в Сибирь,
Валіть лес і ватніков не давать. Накинула кілька слів у власному телеграм і вже згадана нами Маргарита Сіманьян. Схоже, що жінка вирішила не напрягати свої пальці та голову, аби виразити якусь глибоку думку. От фейкометниця вальяжно зазначила, що вона не та людина, котра любить кудись там вмішуватися. Так, знаємо. Ну-ну. Кожного разу Маргариту не зупинити, коли вона хоче розповісти якусь маячню. А тут зась. Ось її нікому не цікава думка. Друзі мої, дорогі підписчики, пожалуйста, позвольте мені не писати про вечеринку Івлеєвої. Каждой бочки затычка не мой формат. На вечеринке было и так достаточно поборников этого формата. Да и недостатка в затычках на вечеринке вроде бы не было. Чи правильно отреагували усі ці пропагандисти? Бо бачимо думки різні, методички для такого випадку не встигли видати, тому отсібятинки багатько. Що думаєте? Напишіть в коментарях, це буде дуже цікаво. І також не забудьте підписатися на канал «Сейчас». Це для нас вкрай важливо. Йдемо далі. Годі з цієї всієї теми перейдемо краще на інше. До прикладу, нещодавно ніяка Валентина Матвієнка вразила всіх своїми словами. Ця жінка на прес-конференції за підсумками осінньої сесії 2023 року виголосила неймовірне. Мовляв, виборча система в РФ мало не найкраща у світі. А скільки прикметників наговорила, ова, за один раз, і не факт, що одразу згадаєш. От чи не найправдивіша, так би мовити, така, що не прокопаєшся, та просто мало не ідеальна? Так, панове, ми знаємо, які вони там чесні вибори проводять на території країни-агресорки, де президент тут уже скільки років – це Путін. І ще, щонайменше, 10 років збирається там просидіти. Ну от слухаєш і віриш, без задніх думок. Віриш в лапках, ми це розуміємо. Нічого такого немає, жодної брехні. Просто от все прозоро, люди мають право вибору та свободу слова. Ми це все пам'ятаємо. Я кажу з сарказмом, і ви мене вже прекрасно розумієте. Вибачте, за таку от мову це просто все виривається. Давайте я далі продовжу дослівно. Я знаю міжнародний опит. Наша избирательная система – одна из самых совершенных, она прозрачная, она честная, и нам нечего скрывать. А вам не здається, що нешановна панянка, що та взагалі жартівниця? От тільки задумайтеся, вона ж по ідеї сказала це серйозно. А видалося, як жарт, від якого з'являється істеричний сміх. Я не сумніваюся, що така от реакція вже і в самих росіян. Тобто навіть не намагалася вона, в неї вийшло вищий рівень комізму. До слова, маленьке уточнення – це та от сама жінка, та сама людина, що колись пропонувала створити Міністерство щастя в Росії. Тому висновки робіть самі, яке там фейкове притворне щастя. На черзі у нас знову ефір Соловйов Лайф, і цього разу в кріслі батько пропаганди, якщо його можна так назвати, мова про Владиміра Соловйова. От Рудольфович знову вдається до старого. Так, в одному з ефірів людина чоловічої статі практично став чи то погрожувати, чи то закликати розгромити Київ бомбардувальниками. Знаєте, наче вже не дивно від нього це все чути. А все одно обурює те, що він вважає за нормальним ляпати таке. Під час його прямих ефірів, як традиція, раз через раз мусить прозвучати терористична заява. Соловйов, напевно, жити без цього не може. А давайте послухаємо. Кстати, а у нас є тільки бомбардировщиків. Может, нам рецепт Муждабаева воплотить? Ну, взлетает 200, 100, а лучше 1000. И сносим все нахрен. И что начинает кричать Муждабаев? А нас-то за что? Они просто берут и разбираются, скажем, с Киевом. Так, как с сектором газа. Ну, сбрасывают тут просто ровно столько же бомб. И что будет? Ну все, прогрессивное человечество станет кричать: «Русские, что вы делаете? Вы звери, как можно? Геноцид, правда?» Это государство Израиль говорят? Да нет, все нормально. При этом объяснение какое? Ну ведь 7 числа никто на Россию террористически не нападал. Хочешь сказать, серьезно? А Донбасс 17 по 24 февраля кто
долбил так, что даже сейчас меньше дымит. А, это другое, точно. Это же другое, ну, конечно. У цього все як завжди. Не здобуюся, якщо він там мало не за графіком відмічає, коли наступне щось може і має бути. Щоб не сталося, безкінечно погрожує, та й до того ж висуває незрозумілі переконання, які, на його думку, роблять такі слова адекватними. Феричний фінал сьогодні нам забезпечив телеграм-канал «Генерал СВР». Нині там говорили про так звані подаруночки від секретаря Радбезу РФ та навіть трохи про начебто дублера. От ми зараз трішечки поринемо в нову порцію пліток за поребрика від авторів цієї публікації. На початку там розповіли про те, що зараз начебто путінозамінник виконує важливі справи. В нього на порядку денному підбиття підсумків у різних галузях, але цікаво не це. Канал вдався до деталей того, чим начебто себе займає секретар Радбезу РФ Ніколай Патрушев. Власне, творці допису пишуть, що він взявся вирішувати справи. Кажуть, мовляв, до нього мало не ідея ікс – це сформувати ідеологію. Втім, вона все одно поки не на першому місці. Перед цим чоловік начебто зайнявся питанням моралі. Отож, друзі, власне, для отих от подарунків. Генерал СВР пише, що Патрушев хоче повернути деякі установки родом з Радянського Союзу. Так, в планах ввести запрет в учебних заведеннях, от школ до институтов, на ношение юбок выше колена для девочек и девушек. Что касается учеников мужского пола, то для всех учебных заведений планируют спустить указание следить за прическами и настоятельно рекомендовать стричь длинные волосы и запрещать их волосы красить. Все это обговаривается на полном серьезе, с упреком, дескать, распустили молодежь, потому что и бардак в стране. Це кінець цитати, власне, як ви зрозуміли, мовою оригіналу я мала вам озвучити. Ну, ба більше. Зона планів якихось там змін начебто поширюватиметься не лише на навчальні заклади, але й, увага, на нічні клуби. Дивно, після останніх подій про такі місця і тут згадують. Може, це якось пов'язано? Ну, от пишуть, що начебто вже 2024 року такі заклади нічні пройдуть перевірку щодо того, чи є вони підходящими саме в високій мірі моральності. Але не тільки це. Ще один пункт – це, увага, відповідність отим таки традиційним цінностям, про які так багато говорять останнім часом в сусідній державі. Як вам такий інсайт? Крім того, є і люди, з яких теж планують щось зробити. Цитую. Это же касается и блогеров с лидерами общественного мнения. Со всеми. ФСБ в той или иной форме проведет разъяснительную работу о том, как правильно влиять на молодежь и какой пример демонстрировать. Під роздачу начебто потраплять и фильмы. В тексте йдеться, что стане відсутньою романтизація дослівно уголовної лірики. Але не біда, начебто натомість на рахунку російського кіно з'являться набагато більші і більша кількість кінострічок про подвиги солдатів на фронті і про чисту любов. В дописі, крім цього, стверджується, що, так би мовити, папа скажуть загалом еротичним моментам, принаймні на такому наголошують люди, що витрачали час на написання відповідних текстів. Вірити їм чи ні? Це вже ваша справа. І, до речі, я пропоную написати вам свою думку щодо почутого. Чи схоже це на Росію? І як швидко такі от зміни можуть впровадитися в життя Федерації? Шановні, на сьогодні це кінець випуску. Ми обов'язково будемо продовжувати щодня невтомно розповідати про неправдиві пропагандистські фейки та їх спростовувати. Я ж натомість прошу підписатися на канал «Сейчас», натиснути на дзвіночок, не забувати про реакцію у вигляді вподобайок, у вигляді коментарів. Також можете репостити цей ролик. Нам буде дуже приємно, аби про нього дізналося якомога більше людей. Тому залишаємося з вами на зв'язочку і до скорих зустрічей!